10:30 ранку. Під кабінетом лікаря-травматолога близько 40 чоловік. Ольга Стеблюк із Росошинців у черзі більше 2 годин. У неї перелом правої ноги. Травмувалася жінка тиждень тому через ожелевицю. Каже, прийшла продовжити лікарняний. Прийшла на прийом до лікаря о 8 годин ранку. Тут під кабінетом, під лікарнею вже стояли люди. Я зайняла чергу, я була 9-та. Під кабінетом пацієнти перед завідувачкою поліклінічним відділенням Наталією Пущенко скаржаться на черги та недостатню кількість лікарів. Чому не приймати ще один кабінет? Ось дивіться, один кабінет пустий, другий, третій. Це не пустий кабінет, там ремонт робиться. Чому ще не можемо мати одного лікаря? У нас є доктор, він спуститься по надобності, він спускається. Один травматолог, так, один травматолог. І один ще хірург, який теж цим займається. У штаті поліклінічного відділення один травматолог. Заступник головного лікаря медзакладу Руслан Радченко говорить, така черга через 4-денні вихідні та ускладнені погодні умови. Крім того, каже, є специфіка обслуговування сільського населення. Ви розумієте, що це перш за все пов'язано з транспортом. Тому більшість людей вони приїздять саме на 8-му годину. І тому відбувається таке скупчення. Вводити лікаря-травматолога додатково для того, щоб він знімав навантаження 2-3 дні в рік, це фінансово, як мінімум, недоцільно. Лікарка-травматолог Євгенія Степанова каже, кількість пацієнтів за день за останній тиждень зросла на 40 осіб. За 3 години робочого дня, говорить, оглянула близько 30 чоловік. Дуже багато травм верхніх кінців, такі як перелом променевої кістки в типовому місці, багато зі знищенням. І на нижній кінцівці, це нижня третина голівки, дуже багато людей. Нагадаємо, Полтавська центральна районна клінічна лікарня обслуговує населення Полтавського району, а також частину Решетилівського та Новосаржарського. Карина Москаленко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.